Короче, всім привіт. Сьогодні я приїхав до батьків, тому що мені треба складати дрова. Друзі, зима не за горами, субсидії дорогенькі. GoPro я купив, треба до щось грітися. Тіво всі дрова повністю, тіво всі дрова. Я маю перетаскати, друзі, в дровітню. Не впав, то вигрідна яма. А це ваше, друзі, отам, аж доки ви бачите, то все моє поле. Я страшний поляний магнат. Це ще, друзі, йофт. Це ще старий туалет, який вже не відкривався, я знаю, років 10. Так. А всі дрова ми маємо перетаскати ось сюди. Ось сюди. Тут хер навіть світла нема. А, ну що, друзі, що приступити до роботи треба? Що абсолютно правильно? Треба переодягтись. Я пішов переодіватися. А, ну що, друзі, ось я і передівся. А, багато кого виникає запитання, чому на футболці, на реглані написано «Рома», а мене звати Максим. Та це дуже просто, цю на кофту з надписом «Рома» мені колись подарував мій друг Андрій. А я думаю, що це вичерпна відповідь. Ну що, друзі, let's go зараз. Друзі, схема роботи доволі проста і буде зрозуміла всім і кожному. Ось, дивіться, ви бачите, тут є дрова. Ми банально беремо дрова звідси і кидаємо їх сюди. І, власне, тільки після того, як набереться повний кошик дров, ми переносимо їх куди? Абсолютно правильно. Туди, куди я вам показував. Побачимося. Фу, все, перекур і попити холодного квасу. Ось, квасошок. Ого! Не квас, розкіш. Так, перекур, курити на камеру не буду. І знову до дров. Па. А, на цьому, друзі, операція дровітня дрова завершена. А я пішов митися, відпочиватися, тому що я сьогодні на офісі виставляю за день рождення. Всім пока! Пам'ятаєте, друзі, коли я йшов на перекур, я пив квас, розкішний квас. Так ось, виявилося, що то скиший компот. Неудачка, щасливо. Дивіться, що п'єте.